Україні 9 ранку. Головні новини цього часу далі. У студії Тетяна Вудь. Мої вітання. Розпочинаємо з подій на Сході. Там загострилася ситуація на Луганському напрямку. Надвечір бойовики з гранатометів та 152-мм артилерії обстріляли захисників Луганського. З мінометів 82-го калібру ворог бив по позиціях села Тоб біля Новолуганського та Лозового. Також на цьому напрямку російські найманці гатили з БМП. На Донеччині було дещо спокійніше. Під ворожим вогнем опинилися околиці Павлополя та Авдіївки. Втрат та поранених серед наших армійців немає. Напередодні в день десантно-штурмових військ Геннадій Вівденко побував на позиціях українських десантників у зоні АТО. У свої 20 років десантник Олександр уже місяць на передовій. Зараз пильно стежить за ворогом. Каже, найкращим подарунком було би побачення з рідними. Та поки що подарунки сталеві від окупантів. Мілкокаліберні, але буває мінометами закидають. Недавно закидали, ми дали відповідь, та вони заспокоїлися. Це мій перший раз, то трошки серце в п'ятки опустилось. Це промзона Авдіївська. Там зранку до ночі б'ють. Ворог обстрілює вдень і вночі. Є такі позиції, що навіть у ранній час та вдень не вщугають ворожі обстріли. От хлопці тримаються, спостерігають, дають адекватну відповідь. Погодні умови значно погіршилися. Глинистий ґрунт в окопах сповзає донизу. Бачите, дощ, лопати в руки, болото. Треба чистити, обирати. Всяке буває, біжиш і можеш спотикнутися. Копаємо помаленьку, та й все. З лопатами сьогодні. Ну, краще з лопатами, ніж ось так, зброєю. Ця десантна бригада на сьогодні одна із найбоєздатніших в Україні. Їхні підрозділи звільняли Донбас по всій лінії фронту. На позиції під Авдіївкою після дводенного дощу пішов густий сніг. І для цих хлопців це найменше з неприємностей. Вони лише усміхаються, адже ніхто, крім них. Геннадій Вівденко, Євген Пахальчук, Анатолій Воробєй. Новини телеканал «Інтер» із Донецької області. Ватажок бойовиків, так званий ЛНР, Ігор Плотницький, втік до Росії. Про це повідомив речник МВС України Артем Шевченко у Фейсбуці. Між бойовиками днями стався конфлікт через розподіл влади. А напередодні в центрі окупованого Луганська з'явилася купа озброєних чоловіків у військовій формі без розпізнавальних знаків. Про це в соцмережах повідомили місцеві жителі. А вже ввечері до міста увійшла колона військової техніки. Відео в інтернет також виклали очевидці. Вони написали, що техніка прийшла із окупованого бойовиками Донецька. Українські військові готові до будь-якого розвитку подій. Про це заявив Петро Порошенко. Через ситуацію в окупованому Луганську президент пізно ввечері скликав позачергове засідання воєнного кабінету РНБО. Глава держави доручив поінформувати західних союзників про провокації з боку російських загарбників, а ще про факти незаконного перетину російськими танками українського кордону. 158 українців і досі перебувають в полоні бойовиків на Донбасі. Про це повідомила представник України з гуманітарних питань в тристоронній контактній групі Ірина Гращенко. Під час зустрічі з делегацією Ради Європи вона заявила, що звільнення заручників бойовики блокують уже 14 місяців. А від систематичних репресій потерпають українці і в окупованому Криму. За словами Гращенко, нині там незаконно утримують понад півсотні людей, переважно це кримські татари. Генпрокуратура офіційно запрошує Віктора Януковича з'явитися на допит. Про це повідомив голова департаменту спецрозслідувань ГПУ Сергій Горбатюк. За його словами, екс-президента він чекає сьогодні для проведення слідчих дій. Горбатюк розповів, що в справі злочинів проти активістів Майдану відкрито 117 кримінальних проваджень. Близько півсотні обвинуваченим вже оголосили вироки, а в український бюджет повернули 39 мільярдів гривень, вкрадених соратниками Януковича. Виокремлено підозру вищим посадовим особам, які перебувають в розшуку, а саме колишньому президенту, колишньому голові СБУ, його заступнику, міністру внутрішніх справ, його заступнику, керівництву Київської міліції, керівництву командиру Беркуту. На цей час, як я вже повідомляв, триває розгляд 43 резонансних кримінальних проваджень. Те, що рух відбувається, в мене залишає надію на те, що все-таки злочин буде розкритий.
Напередодні у столиці відбулися обшуки в Київавтодорі та Зеленбуді. Затримали 5 чиновників, яких підозрюють у розтраті мільйонів із бюджету. За роботою цих комунальних підприємств силовики стежили майже півроку і розкрили цілі злочинні угруповання, повідомляють в мерії. Мовляв, лише на ямковому ремонті за цей час зловмисники привласнили 11 мільйонів гривень. А жителі села Гільм'язів на Черкащині через місцеву дорогу доведені до відчаю. Ділянка траси обласного значення проходить через весь населений пункт і зараз більше нагадує поверхню місяця. Вся в дірках, подекуди асфальту взагалі немає. Тож жителі вимагають у місцевої влади негайно розпочати ремонт. Ось так жителі Гельм'язова щодня випробовують свої автомобілі на нерви та міцність. Це ділянка дороги Софіївка-Драбів. Її стан шляховики визначають як ямковість. Місцеві ж вважають дорогою в пекло. Класно. Лучше, ніж везде, я думаю, так? Хай в Києві собі аби такі під парламентом зробили дорогу. Будинок Людмили Петько поряд із трасою, яка вже не один десяток років не бачила капітального ремонту. Час від часу ями латали, але тепер, схоже, забули навіть про них. Колись той рік беушним асфальтом заасфальтували, його хватило на місяць і на тому кончилось. Тепер їздять уже під самим двором, чоловік приїхав, у мене чоловік в АТО, приїхав, поклав бордюри. На другий день прибігли до мене сільської ради і сказали, прийміть, бо нема куди їздити. У сільраді кажуть, повноцінно відремонтувати дорогу не можуть. Вона на балансі обласного автодору. Люди не раз засипали вибоїни будівельним сміттям, але користі від цього ніякої. Сільський голова показує переписку із шляховиками. У ній лише обіцянки. Вони обіцяли, ви бачите, що нас включать до ремонту робіт у 2017 році. Нам обіцянки постійно були то початок вересня, то кінець вересень, то жовтень, то погодні умови. У службі автомобільних доріг нічого конкретного відповісти не можуть. Мовляв, цьогоріч витратили на ремонти понад 300 мільйонів гривень. І практично все пішло на траси державного значення. Щоб привести до ладу дорогу в Гельм'язові, потрібна капітальна реконструкція. Для даної ділянки дороги необхідне підсилення основи і таким чином влаштування нового шару покриття. Ми сподівалися, що будуть надходження коштів і збільшення нашого фінансування, і сподівалися все-таки виконати першочергові ремонтні роботи. Як і місцевим жителям, в облавтодорі нам теж пообіцяли, внесуть ділянку у Гельм'язові до плану ремонту, але на наступний рік. І то за умови, що фінансування збільшиться. Інна Томіна, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал «Інтер». У Миколаєві начальник обласного управління рибного господарства обклав даниною місцевих підприємців. Вони мали щомісяця платити чиновникові за вилов риби та морепродуктів. Горе-посадовець залучив до своєї схеми підлеглих інспекторів. Вони розробляли методи тиску на бізнесменів. Всі зібрані гроші передавали керівникові. Затримали чиновника в його робочому кабінеті під час отримання чергових виплат. В Одесі заарештували члена злочинної групи, який видавав себе за працівника СБУ. Чоловік працював водієм, возив своїх спільників на розбійні напади. Затриманому світить до 10 років тюрми. Це вже не перший такий випадок в регіоні за останні місяці. У вересні правоохоронці затримали групу злочинців, які працювали під виглядом співробітників СБУ. Жертвам погрожували несправжньою зброєю, вимагали ключі від квартир та машин, а потім грабували. У Запорізькій області спалах кору, хворих більше, чи не щодня. Інфекція вже вклала на лікарняні ліжка близько сотні людей. Майже третина із них – учні Кушугумської школи. Напередодні там захворіло ще двоє дітей. Учні Кушугумської школи «Інтелект» зараз на канікулах. Тут припинили навчання через спалах кору. Минулого тижня в школі захворіло 14 дітей. Першою занедужила вчителька початкових класів. Від неї заразилися учні. Нині зафіксовано вже 37 випадків. В основному заболіли 80% тих, хто не привитий, или привитий тільки один раз, є вакцинація, не три вакцинації. До списку хворих додалися ще два педагоги. Таким чином в нас захворіла вчителька початкових класів, друга це, яка також спочатку лікувала ангіну. А потім вже вияснилося, що це кір, коли вже вона висипала і була направлена в інфекційну лікарню. Те ж саме і по вчителю англійської мови. У школі ще досі навіть у порожніх класах проводять санітарні заходи. На даний момент ми також проводимо хлорний режим по школі, провітрювання,
у нас іде кварцування всіх класів. Загалом по області на кір захворіло близько сотні людей. Такий підйом заболіваємості об'ясняється тим, що кор – це висококонтагіозне заболівання з практично 100% восприємчивістю організму, у якого немає імунітету, при тесном контакте с инфекционным началом. Иммунитет, напомню, он формируется или путем прививок, или после перенесенного заболевания. Заняття в Кожугумській школі мали початися 27 листопада, але за наполяганням медиків канікули продовжать ще на тиждень. За цей час всі учні і вчителі пройдуть медогляд в поліклініці, а тим, у кого немає щеплення від кору, його обов'язково зроблять. Макта Кривя, Сергій Бардюжа, Ігор Воробій. Новини, телеканал Інтер, Запорізька область. І до подій у світі. Щонайменше 24 людина загинула, 80 поранення внаслідок теракту у місті Тусхурмато на півночі Іраку. Терорист-смертник підірвався в автомобілі на продуктовому ринку в центрі міста. Постраждалі – переважно мирні жителі, чимало поранених в тяжкому стані. Відповідальність за вибух поки що ніхто на себе не взяв. В іракських спецслужбах припускають, що за терактом може стояти ІДІЛ. Заборонити обіг російських грошей із зображенням кримського Севастополя пропонує Латвія. З такою пропозицією до Європейського центрального банку звернувся один із лідерів соціал-демократичної робітничої партії країни. Він заявив, що це неприпустимо, доки між Росією та Києвом точиться конфлікт. І тому закликав заборонити країнам ЄС обіг російських купюр із зображеннями кримських міст. У Південній Кореї побудували нову високошвидкісну залізничну лінію спеціально до зимової олімпіади. Вона тягтиметься майже через усю країну від заходу на схід, пролягатиме через Пхьончхан, місто, де відбудеться змагання. Лінією курсуватимуть 8 поїздів. Під час Олімпійських ігор вони щодня здійснюватимуть півсотні поїздок. Залізниця почне працювати вже в кінці грудня, за місяць до олімпіади. Угорські вчені взялися досліджувати сплячих собак. Вони виявили розумову активність псів під час сну дуже схожа на людську. Завдяки таким дослідам над чотирилапами вчені сподіваються в майбутньому вдосконалити методи лікування психічних розладів у людей поважного віку. Ось цей лабрадор на ім'я Каміла бере участь у науковому експерименті. Усе, що їй потрібно робити, це спати впродовж 3 годин. Щоправда, перед цим вчені з Будапешта навчили собаку кількох нових команд. І до того ж, незвичною для неї угорською, а англійською мовою. А потім уважно стежили за її сном. Ми зосередилися на сигма-ритмах. Це такі короткі спалахи мозкової активності. Ще досліджуючи мозок людей та гризунів, ми встановили, що сигма-ритми – надзвичайно важливі показники пам'яті, пізнавальних процесів, старіння та взагалі роботи мозку. Саме наявність цих сплесків активності в мозку Каміли та ще 15 домашніх улюбленців, які взяли участь в експерименті і довела – собаки, як і люди, у сні теж засвоюють інформацію. Серед іншого, вчені з'ясували ще багато особливостей розумової діяльності собак, про які раніше ніхто не здогадувався. Найцікавіше, що ми виявили, це різниця реакції залежно від статі. Мозок самок у середньому вдвічі частіше демонструє сигма-ритми, ніж мозок самців. Це робить перших більш здібними ученицями, тому вони запам'ятовують команди набагато краще. Цей експеримент – частина значно ширшого дослідження. Його мета – дізнатися, як розумові здібності собак змінюються з віком. А висновки стосуватимуться не лише песиків, а й людей, оскільки в їхньому мозку відбуваються схожі біологічні процеси. Майже 3/4 старих собак демонструють ознаки слабоумства, і вони в багатьох аспектах такі ж, як і в людей. Тому на прикладі собак ми можемо краще зрозуміти процес старіння людей. Науковці сподіваються, що їхнє дослідження допоможе покращити лікування людей, які в поважному віці страждають від психічних розладів. Віталія Кушмирук, новини, телеканал Інтер. А у Києві напередодні збирали гроші для порятунку дитячих сердець. Імениті артисти виступили пліч-о-пліч з журналістами, які вже не перший рік підтримують Центр дитячої кардіології та кардіохірургії. На зібрані кошти планують закупити нове обладнання. Оцінював вокал медійників мій колега Даніл Смісар. Це вже вдруге журналісти та телеведучі провідних телеканалів виходять на сцену театру оперети, аби заспівати. Цьогоріч свої вокальні здібності демонструють у дуетах з відомими українськими артистами, зірками естради та кіно. Але те, що сьогодні задумали журналісти, колеги, чесне слово, я рада така, що і людям буде добре, і діткам добре. Подивіться, скільки вже ззаді проблем і скільки чекають діток коштів і людей чекають. Я думаю, що треба частіше робити. От такі речі.
Більшість учасників концерту – непрофесійні виконавці, тож на сцену виходять з острахом. Але, кажуть, думка про допомогу дітям додає неабиякого натхнення. І хто, як не ми, журналісти, повинні об цьому писати, говорити і вносити найбільш посильну, наскільки це можливо, допомогу, яка залежить від нас. Кошти, виручені від продажу квитків, підуть на переоснащення операційного кабінету Центру дитячої кардіології та хірургії. Буде направлений на обладнання, яке майже вмерло, буде поремонтовано. Це є такий блок операційний, де є ангіоустановка і там є рентгенологічна трубка. Вона дуже коштовна, вона вже працює без зупинки біля 12 років. Вона вичерпала свої можливості. Завдяки благодійним проектам, ініційованим медійниками, лише за минулий рік вдалося назбирати для закладу понад 2 мільйони гривень. У році ж наступному журналісти планують примножити цю суму і вже анонсували третій благодійний концерт. Даніл Снісар, Вадим Ревун, новини телеканал Інтер. Заради благодійної мети канадець Марк Фурман подолав 5,5 тисяч кілометрів на каяку. Свою подорож він витратив півроку, плив від Осло до Афін, а дорогою мандрівник зупинився та роздавав гроші людям, які робили добрі вчинки для своєї громади. Кошти йому надали благодійники. Мені було так самотньо. Дуже часто я пропливав через великі міста і думав, чи бачить мене хтось, чи комусь не байдуже. Це ж так само, як і в суспільстві. Є багато тихих людей, які роблять гарні речі для інших, але ніхто цього не бачить і не визнає. Дональд Трамп помилував двох індичок, які мали стати святковим обідом на День подяки. Ці традиції серед американських президентів вже 70 років. Церемонія урочиста для птахів. Спершу влаштовують прес-брифінг у Білому домі, а потім поселяють до номеру люксу у 5-зірковому готелі. Згодом індичок-щасливець перевезуть на ферму мирно доживати віку. У Канаді прославився олень з гамаком на рогах. Кілька місяців тому у місті Принц Руперт тварина заплуталася в гамаку, коли досліджувала подвір'я місцевих жителів. Оленя тоді визволила поліція, втім зняти гамак повністю так і не вдалося. Відтоді бідолага ходить з рештками бузкової тканини на рогах. Йому вже присвятили групу в Фейсбуці, там 3 тисячі учасників. Люди обмінюються новими фото та відео із оленем. Тварину вони охрестили Геммі, скорочено від гамак. Це всі новини цього часу. О 12:00 черговий випуск. Я прощаюсь до завтра. Позитивного вам дня і бувайте здорові!